12-та за Києвом. Час поговорити про події в Україні та світі. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Сьогодні в Україні день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Німецько-радянська війна тривала з 22 червня 41-го до 8 травня 45-го і супроводжувалась жорстокістю, масштабними руйнуваннями населених пунктів, знищенням і депортацією людей. Згідно з розсекреченими даними Держплану СРСР, втрати Радянського Союзу у Другій світовій війні становили майже 42 мільйони людей. За підрахунками Інституту історії України, в роки війни загинуло близько 10 мільйонів українців, які брали участь у бойових діях, і майже 13 мільйонів мирного населення. Сьогодні по всій країні відбудуться поминальні заходи. На державних будівлях приспустять державний прапор з чорними стрічками. На Донбасі минулої доби поранено двох українських військових. Штаб АТО зафіксував 35 обстрілів з боку російських окупантів. З гранатометів і стрілецької зброї ворог вів вогонь на Приморському напрямку, по Талаківці і Красногорівці. На Луганському бойовики гатили з мінометів по Троїцькому і Новоолександрівці, а по Кримському окупанти били з протитанкового ракетного комплексу. Ввечері противник пустив в хід танки. Сталося на Донецькому напрямку, поблизу Кам'янки та Опитного. З околиць тимчасово окупованого Донецька бойовики обстрілювали наші опорні пункти неподалік Пісків з гранатометів, великокаліберних кулеметів та озброєння бойових машин піхоти. Зранку бойовики з мінометів обстріляли житловий район Мар'їнки, поранену місцеву жительку. Наслідки обстрілу ще уточнюють. Під градом мінометних атак і позиції українських військових під Авдіївкою. Кілька разів українські армійці отримували наказ стріляти у відповідь. На одному з передових опорних пунктів побував Геннадій Вівденко. Шахта «Бутівка» за 200 метрів від нашої знімальної групи влучила, ймовірно, 120-мм міна. Хоч саме в цей час у місті працює місія ОБСЄ. Можуть загинути наші воїни і, в першу чергу, місцеві мешканці, тому що до житлових кварталів тут дуже близько. Місія ОБСЄ в Авдіївці – головне питання забезпечення міста водою. Розриви не припиняються. Голова моніторингової комісії закликає сторони припинити вогонь, повідомляє, що на лінії зіткнення встановлять додаткові камери спостереження. Очікується, що наступна партія 16 камер надійде у літні місяці. Сторони мають забезпечити для місії умови для безпечного встановлення камер і для безпечної роботи камер. Але, знову ж таки, не камери припиняють бойові дії, а сторони мають припинити бойові дії. Зрозуміло, що тут потрібен режим тиші. І на сьогоднішній день, наскільки я розумію, є питання з тої сторони, чим гірше на території контрольованої українською владою, тим краще. І вони не збираються нам давати дозволу. Через це проект ми підготували, але це 115 мільйонів гривень. За кілька кілометрів звідси бійці 72-ї механізованої бригади готові до провокацій. Кажуть, з іншого боку працюють російські офіцери. На днях ворогові підвезли новий боєкомплект. Мы же тоже тут не терпили сидим, да? Если, скажем так, они начинают работать артиллерией, ну, мы начинаем работать в ответ, но вы же знаете, что на линии соприкосновения у нас нет ничего там тяжелее там 82, да? Что стоит десь надто гаряче на якісь ділянці фронту, то висуваються ті підрозділи, які надають підтримку з дозволу вищого командування. Ми маємо можливість ці підрозділи вивести. Та бійці сподіваються, що ворог замовкне. Це дасть дорогоцінний час для відновлення інфраструктури міст і селищ під окупованим Донецьком. Геннадій Вівденко, Євген Пахальчук, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Від цієї суботи на Донбасі оголошують так зване хлібне перемир'я до 31 серпня. Режим припинення вогню в зоні АТО впроваджують на період збору врожаю, який вже розпочався у південних регіонах. Таке рішення ухвалили на засіданні тристоронньої контактної групи у Мінську. Про загострення ситуації на Донбасі і порушення російською стороною мінських домовленостей сьогодні у Брюсселі розповідає Петро Порошенко. У ці хвилини Порошенко зустрічається з президентом Європейської ради Дональдом Туском. Планується, що з лідерами держав-членів ЄС президент України говоритиме про підготовку до саміту Україна-ЄС, який пройде у Києві 12-13 липня.
Протягом найближчих 2-3 місяців до України завітають представники адміністрації Дональда Трампа. Про це напередодні повідомив Петро Порошенко за підсумками свого візиту до Сполучених Штатів. Він наголосив, що заплановане підписання низки угод про співпрацю, зокрема в оборонному секторі. У Вашингтоні Порошенко був 2 дні, зустрівся з керівництвом Білого Дому, сенаторами, міністрами і представниками МВФ. Обговорив фінансову допомогу Україні, санкції щодо Росії, зовнішню політику і участь Сполучених Штатів у вирішенні конфлікту на Донбасі. Ми не бачимо необхідності змінювати нормандський формат і мати якийсь паралельний трек до мінського процесу. Ми дійсно обговорювали більш активне залучення наших американських партнерів до нормандського формату. Ми повністю відкриті і вітаємо ці кроки. І будемо абсолютно вітати і більш активну участь, в тому числі і представницьку, в форматі мінського процесу, в тому числі і в тристоронній контактній групі. Президент Франції Еммануель Макрон планує провести черговий раунд переговорів у нормандському форматі. Із лідерами України, Німеччини і Росії він зустрінеться напередодні саміту Великої двадцятки у Гамбурзі. Про це французький лідер заявив в інтерв'ю газеті «Ле Фігаро». За словами Макрона, переговори допоможуть зрозуміти, на якому етапі процес врегулювання конфлікту на сході України. У Черкасах колектори вдосконалюють способи виживання боржників із квартир. Де не виходить юридично, тиснуть психологічно. Телефонують серед ночі з погрозами і підсилають банди кремезних молодиків. Довелось поспілкуватись з колекторами і героїні нашого сюжету Вікторії. Ось її історія. Вікторія з чоловіком та 7-річною дочкою про власне житло мріяли давно. У 2008-му взяли кредит у 100 тисяч доларів на будівництво приватного будинку під його ж заставу. Я цей борг погасила давно, в 15-му році, влітку у нас була остання транзакція. Але взимку 16-го року я дізнаюся, що мій кредит, начебто він ще є, і переданий одній фірмі з банку, потім другій фірмі. І ця фірма зараз вимагає в мене борг. Усі документи про погашення кредиту у Вікторії на руках, та колектори невблаганні. Де б ти, що ти не робила? Тобі краще звідси забрати свою дитину. Нашого візиту молодики, схоже, не чекали. Ледь побачивши камеру, один з них одразу ж почав погрожувати. Та ні, мені знімати не треба. Нічого не треба. Ні. Тому що я буду бити. Ми викликали поліцію. Поки патрульні складали протокол, до незнайомці надоспіла група підтримки. Прибув на місце адвокат Сергій Картінгер, який представляє інтереси орендодавця. Він навіть не приховує, що виселення боржників – його покликання. Ви систематично цим займаєтесь? Я? Так, я заробляю гроші на цьому. А чому? Тому що мені це подобається. І ця історія не поодинока. Приміром, кілька років тому Сергій Гартінгер викинув на вулицю свекруху Тамари Панченко, а її житло привласнив. За боргу 22 тисячі гривень половину її квартири виставили на торги. Адвокат миттєво її купив, а згодом отримав і другу частину. Він підділяє договір, намірення продати вторую частину квартири. Подал документ, этот договор в суд, и суд присудил вернуть эти деньги, а деньги 88 тысяч гривен. Це ціла схема, запевняє адвокат Вікторія Кучеренко. За її словами, колектори майже завжди користуються послугами одного і того ж нотаріуса, який і легалізував право власності фірми на будинок, не повідомивши про це мешканців та органи опіки. Адже в будинку прописана малолітня дитина. Ми виявили ці порушення на підставі витягу про те, що вже право власності не належить моїй клієнтці. Тепер Вікторія через суд намагається оскаржити передання колекторам прав на її будинок. Анастасія Старовойт, Станіслав Кохарчук, Павло Тимошенко. Новини на телеканал Інтер. Черкаси. У Сумах розгорілася війна за пришкільну територію. Замість дитячого майданчика місцеві підприємці планують збудувати торговельний павільйон. Кажуть, будівництво дозволила мерія. Та батьки учнів проти. Вони не розуміють, як влада погодилась відкрити магазин фактично у школі. Наші журналісти розбирались у ситуації.
Колючі дріт, купа сміття та металеві замки. На території школи номер 12 у Сумах до 1 вересня має з'явитися триповерхова будівля. Торгівельний павільйон, у якому продаватимуть квіти, займе чималий шматок і без того невеличкого шкільного подвір'я. Во-первых, будет она высотная, будет загромождать школу, территорию, даже прохода здесь нет. Війна за територію почалася ще 10 років тому, коли на базі цієї школи зробили ще й гімназію. Їй і передали право розпоряджатися землею. Частину території керівництво закладу віддало в оренду підприємцям, а торік договір продовжили. Не питаючи нас, на одній із сесій землю перезакріпили за гімназію номер 1. І тому ви почули, що говорять підприємці, що ви тут ніхто, земля не ваша, ви не маєте права розпоряджатися нею, а гімназія номер 1 дала їм дозвіл на будівництво. Директорка гімназії каже про те, що на місці тимчасової споруди зводять триповерховий магазин, не знала. Зустрічатися з журналістами та показувати документи відмовилась. Я про це взагалі нічого не знала. І ніхто до мене не звертався. Тим часом підприємці вже почали розбирати старе приміщення і готувати територію до будівництва. У нас є всі розрішительні документи на будівництво. Тобто декларація, согласування з усіма службами. Мішає тут це, от цей гнидник мені мішає. Я хочу, щоб тут була школьна земля. Це городська земля, яка школи не має ніякої. Кому ж належить земля біля школи, мають з'ясувати в міській раді. Поки що там кивають на попередників. Мовляв, ті віддали територію навчального закладу в оренду приватникам. Утім, дозвіл на будівництво не скасовують. Ми з'ясовуємо ситуацію і все-таки, які в них є погодження з тими ж самими керівниками освітянських закладів, тому зараз будемо розбиратися. А в школі тим часом ламають голову, як на залишках шкільного подвір'я розмістити 2000 дітей, які прийдуть на лінійку 1 вересня. Ольга Клюєва, новини, телеканал «Інтер». В Одесі по гарячих слідах поліція затримала банду, що промишляла розбоєм. Четверо злочинців напали на підприємця, побили, відібрали 20 тисяч гривень і золоті прикраси. Нападники втекли на автомобілі, але за кілька кварталів їх затримали. Грабіжники були озброєні. Тепер їм загрожує до 20 років за ґратування. Задержанные злоумышленники обоснованно подозреваются в совершении аналогичных преступлений как на территории Одесской области, так и на территории Украины в целом. А одеські митники вилучили медичне обладнання на майже мільйон євро. Апаратуру ще 3 роки тому в Україну з Великої Британії переправила вітчизняна компанія. Та вантаж не розмитнювали, зберігали на складі. І от нещодавно бізнесмени вирішили повернути медобладнання назад британській фірмі-відправнику. Але митники встановили, що такої компанії вже не існує. Крім того, у супровідних документах підписи підроблені. Тепер суд може конфіскувати вартісне обладнання на користь держави. Навіщо комерсанти пішли на таке порушення, з'ясовують слідчі. Після проведення всіх повних мероприятий перевірки, даний матеріал буде перенаправлений в судові органи. Стаття передусматрює собою конфіскацію даного товару плюс 100% штрафні санкції. Інтернет стає доступнішим для прикарпатців. В Івано-Франківську найпопулярніші місця відпочинку обладнали безплатним Wi-Fi. Отримати вільний доступ до інтернету у місті досить легко. Про нього повідомляють спеціальні інформаційні стовпчики. Їх встановили цього тижня на всіх входах до скверів та площ. До кінця року планується аналогічними точками з вільним Wi-Fi доступом до інтернету обладнати іще з десяток зон відпочинку. Ну, це дає можливість, по-перше, спілкування через різні соцмережі, так? По-друге, отримати необхідну інформацію з інтернету. Це дуже зручно і зробити навіть якісь платежі, переводи. Замовник кібератак під час виборчої кампанії у Сполучених Штатах – сам президент Росії Путін. Про це заявив колишній секретар Департаменту внутрішньої безпеки США Джей Джонсон під час засідання Комітету з розвідки Палати представників. За його даними, хакерські атаки викрили вразливість виборчої системи США, а конгресмени не приділили достатньо уваги втручанню Росії. Тому Джонсон підтримує розслідування комітету і сподівається, що відомство посилить кібербезпеку Сполучених Штатів. In 2016, the Russian government
2016 року російський уряд за вказівкою самого Володимира Путіна організував кібератаки у нашій країні, щоб вплинути на наші вибори. Це факт простий і зрозумілий. Тепер ключове питання для президента і Конгресу. Що ми збираємося зробити для захисту американського народу і демократії від таких речей у майбутньому? В аеропорту Бішоп американського штату Мічиган чоловік із ножем напав на поліцейського. Правоохоронці розглядають напад як терористичну атаку. Нападник вдарив поліцейського ножем у шию, коли той патрулював один із терміналів. Очевидці кажуть, що під час атаки чоловік вигукнув «Аллах Акбар». Усіх пасажирів евакуювали, а підозрюваного затримали. Це канадієць Амора Втухі. В Америці він проживає легально. В поліції кажуть, найімовірніше він діяв без спільників. Ми розслідуємо інцидент, який стався сьогодні зранку, як терористичну атаку. Нападником був 50-річний канадієць Амора Втухі, лейтенант Невіл, якого поранили зараз у стабільному стані. І ми сподіваємося, що він незабаром стане на ноги. Бойовики ІДІЛ підірвали головну мечеть Мосула. Генерал-майор ВПС США Джеймс Мартін назвав атаку злочином проти народу Іраку. Бойовики Ісламської держави своєю чергою звинуватили у знищенні мечеті американські літаки. Та коаліція на чолі зі США це заперечує. У цьому історичному храмі Аль-Нурі 2014 року Ісламська держава оголосила халіфатом частини Сирії і Іраку. Храм побудували у 12 столітті. Його мінарет, який зруйнували, був єдиною частиною, яка збереглася з часів будівництва. Північно-корейський лідер визнав наявність ядерної зброї. Повідомлення про це поширила південно-корейська газета «Чосун». Кім Чен Ин переконує, що від наявності таємниці з таємниць ядерної зброї нібито належить виживання його країни. Через ракетно-ядерні програми американський президент продовжив санкції проти КНДР ще на рік. У повідомленні, опублікованому на сайті Білого Дому, Дональд Трамп заявив, що Північна Корея загрожує національній безпеці і зовнішній політиці Сполучених Штатів. Ріо-де-Жанейро затопило через потужні зливи. Подекуди розмиті дороги і повалені дерева. Місцева влада попередила про загрозу сувів ґрунту. Нині рівень води у місті вже перетнув позначку 30 сантиметрів. Люди нарікають на комунальні служби. Мовляв, топить вулиці не так через дощі, як через несправні дренажні системи. А на американське узбережжя суне шторм Сінді. Стихія може зачепити одразу кілька штатів. Штормове попередження вже оголосили в Алабамі, Флориді та Луїзіані. Сінді несе з собою потужні зливи, а в Луїзіані та Флориді прогнозують кілька торнадо. Причиною масштабних пожеж у Португалії міг бути умисний підпалений удар блискавки, адже вогонь дуже швидко поширився великою територією. За словами пожежників, ліс підпалили, тепер буде розслідування. Нагадаю, в суботу район Педро-Ган-Гранді охопили масштабні лісові пожежі. 64 людини загинули. Із вогнем рятувальники боролися 5 днів. Секрет коралів в Ейлатській затоці намагаються розгадати ізраїльські вчені. У той час, як у світі вимирають цілі коралові рифи, у Червоному морі вони навпаки швидко розростаються і вражають своєю яскравістю. Про унікальних морських мешканців наш наступний сюжет. Блакитні води Червоного моря – справжній рай для дайверів. Заради різноманіття коралів і дивовижних морських істот туристи ладні долати тисячі кілометрів. Але мало хто знає, що саме на ізраїльському узбережжі найунікальніші корали на планеті. Ця дівчина не просто милується видовищем морських глибин. Джесіка Белворсі разом з іншими вченими намагається розгадати секрет тутешніх коралів, а точніше їхнього виживання. Дотепер вчені вважали, що висока температура вбиває цих морських жителів. Утім, сама природа, схоже, спростувала цей міф. Попри спеку і теплу воду, тут вони навпаки розростаються. Тутешні корали – унікальні створіння, і для нас важливо зрозуміти, як вони пристосувалися до високої температури.
Як саме корали в Ейлацькій затоці пристосувалися до спекотного клімату, нині досліджують учені. Лабораторію розташували просто на узбережжі. В акваріуми помістили різні види коралів і пильно стежать за ними. Невеличкі зразки ростуть у різних температурах води. Упродовж останніх 6 тисяч років вони пройшли природній відбір і пристосовувалися до високих температур води. А тут, на півночі Червоного моря та Ейлацької затоки, вони найвитриваліші. Усі зміни в рості та забарвленні коралів учені фіксують за допомогою камери робота. Підводні зйомки автоматично заносяться до бази даних в комп'ютер. Якщо біологам вдасться до кінця розкрити секрет живучих коралів Ейлацької затоки, є надія, що вони зможуть попередити шалену тенденцію до відмирання цілих коралових рифів у світі. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. У Британії зафіксували найспекотніший червневий день за останні 4 десятиріччя. Вчора в районі лондонського аеропорту Гітроу температура сягнула 34,5 градусів за Цельсієм. Аномальна спека тримається в Британії вже 5 днів. Через високі температури на королівських кінних перегонах в Аскоті вперше в історії послабили вимоги до суворого дрес-коду і дозволили чоловікам знімати піджаки. Спека прийшла і у Францію. Там вже кілька днів стовпчики термометрів показують плюс 40. Люди рятуються від пекучого сонця у фонтанах і на узбережжях. У французькому місті Нант водії автобусів навіть вийшли на роботу у спідницях на знак протесту проти заборони надягати шорти. У правилах нічого не сказано про жіноче вбрання, тож водії і зважились на такий сміливий крок. На авіасалоні в Лебурже похизувалися машинами майбутнього. Автомобіль і гелікоптер. Два в одному. Новинка від словацьких виробників. Зовні апарат схожий на спорткар. Має 4 колеса, 2 сидіння і кермо. Але при цьому оснащений авіаційним двигуном і має 2 крила. Такій машині жодні затори не страшні. Вона здатна злетіти просто з шосе. Коштує такий автомобіль 1 200 000 американських доларів. Виробники вже мають кілька замовлень. В Австралії нудисти влаштували масовий заплив. Так традиційно на острові Тасманія відзначають День сонцестояння. Люди зазвичай купаються голими у холодній річці. Хоч температура води була близько 14 градусів, на масовий заплив зібралися понад 1000 людей. Зазвичай з одягу учасники мають лише червоні шапочки для купання, як символ заходу сонця. Всесвітній день йоги відзначили сотні тисяч людей одразу в кількох країнах світу. Масові асани просто неба робили біля Стоунгенджу у Великій Британії, в Олімпійському парку Південної Кореї і в самому серці столиці Індії – Нью-Делі. Щонайменше 12 тисяч людей прийшли на колективне заняття йогою у центр Нью-Йорка. Американці практикували різні асани просто посеред Таймс-сквер. 7 тренувань провели безплатно. У Нью-Йорку таку акцію влаштовують уже в 15-те. Цьогоріч її назвали символічно «Розум над божевіллям». І на цьому випуск завершено. Наступний дивіться о 17:40 вдалого четверга.